Більше 24 години провести в дорозі – це непросто, але всі молодці, всі справилися. І всі погодилися їхати, коли дізналися, що з Запоріжжя, міста, яке поруч з лінією фронту, треба евакуювати дітей, розповідає медичний директор Центру екстреної меддопомоги Олег Самосенко. В цьому приймав участь наш автомобіль «Софія», автобус, і одна бригада швидкої медичної допомоги міста Черкаси, Центру екстреної медичної допомоги Черкаського, і одна бригада Запорізького центру екстреної медичної допомоги. Четверо водіїв, лікарів та семеро фельдшерів вирушили в дорогу, а там, у Запоріжжі, в лікарні їх чекало 9 дітей. Діти – це завжди є привід для хвилювання, беручи до уваги те, що ці дітки мають серйозні вади, серйозне захворювання, то це в 2-3 рази ускладнювало, що психологічно, що фізично витримати таку поїздку. Всі 12 годин дороги працівники швидкої не відходили від своїх пацієнтів ні на мить, говорить Олег Самосенко. Потребували медичного супроводу, починаючи від того, що дитину потрібно покормити, дитину потрібно переодягнути. Ті діти, з яких ми забрали з реанімаційного відділення, таких було 4 дитини, ці діти ж відповідно і були доставлені до лікувальних закладів. І ось, проїхавши майже 2000 кілометрів, говорить медичний директор, нарешті Тернопіль. Всі дітки були доставлені без погіршення. Ті діти, яких ми забрали з інших відділень, не з реанімаційного, вони були доставлені в реабілітаційний центр. Олег Анатолійович каже, для черкаської екстренки такий досвід став першим. Сьогодні ж медики повернулися до звичної роботи – рятувати жителів області. Втім, розповідає пан Олег, до нових евакуацій вони готові. Тетяна Рева, Олег Кураш, Суспільне новини, Черкаси.